Росіяни почали біснуватися і ввечері в суботу атакували Україну. У першій хвилі летіло 14 крилатих ракет морського базування «Калібр» та 3 аеробалістичні ракети «Х-47 «Кинджал». 12 із 14 «Калібрів» знищили сили ППО. На жаль, не все вдається збивати. Зрозуміло, що такі ракети «Кинджал», якими ввечері били окупанти, саме аеродром Старокостянтинове не дає спокою нашим ворогам. Зрозуміло, чому наші льотчики добряче дають прочухана ворогу на повних територіях. Ми бачимо і склади боєприпасів здіймаються в небо і так далі. Тому тримайтеся, Хмельниччина і всі решта. Я думаю, що ворогу не вдасться зламати наш бойовий дух. Про наслідки вечірньої суботньої атаки ворога каже у своєму зверненні президент. Били по Мотор Січі, по нашій Хмельниччині, частину ракет збито. Дякую за це нашим воїнам протиповітряної оборони. Але скільки б не було таких російських атак, все одно вони ворогові нічого не дадуть. Все одно ми захистимо свободу для України, для всіх наших людей. І міжнародне право Росії не вдасться підмінити терором, чи кризами, чи будь-якими залякуваннями. Також повітряні сили попереджали про ракети з Білорусі. Це могла бути провокація Московії, аби втягнути Білорусь у війну з Україною. Таке припущення висунув представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в коментарі «Укрінформу». Щодо ракет з території Білорусі, ймовірно, це був електронний пуск або імітація пуску, оскільки на території цієї країни розміщені російські війська, сили і засоби для різного роду провокацій, щоб втягнути її у війну проти України. Фізично його могло й не бути, але все могло бути облаштовано так, ніби пуски відбувалися з території Білорусі. Інформація зараз перевіряється. Натомість у повітряних силах ЗСУ припускають, що росіяни стріляли із Московії, а ракети могли пролітати через Білорусь. Можливий був пуск з району Тамбова літака МіГ-31, який і проліт міг бути через територію Білорусі. Ну, ця інформація зараз ще уточнюється, але було помічено проліт повітряних цілей саме через територію цієї держави. В принципі, це відбувалося не вперше, тому тут нічого дивного немає. Вночі Москолота продовжила атаку. З південно-східного напрямку прямували шахеди, калібри летіли з акваторії Чорного моря, а крилаті ракети Х-101 Х-555 росіяни випустили із стратегічної авіації з району Каспію. Захисники неба відмінусували усі 27 ударних безпілотників. 13 із 20 крилатих ракет Х-101 Х-555. Також під час другої хвилі атаки перетворили на залізяча 5 із 6 ракет «Калібр». Однак є наслідки ворожих атак. У Хмельницькій ОВА повідомили про цілу серію вибухів. Загарбники тричі гатили по регіону. Травмований працівник елеватора. Внаслідок ворожої атаки було пошкоджено елеватор в Старокостянтинівській міській територіальній громаді. Зайнялося пожежа на 1400 квадратних метрах. Було пошкоджено вибуховою хвилею будівлі, приватні домоволодіння, автовокзал, інші об'єкти комунальної власності. Ворог цілить регулярно по нашому аеродрому в Старокостянтинові. Він не дає спокою. Не вперше атакується саме цей аеродром. Там базується там штатне місце базування бригади тактичної авіації, яка має озброєні бомбардувальники Су-24М. Але в нинішніх умовах хочу сказати, що авіація у нас доволі таки мобільна. Наші авіатори, льотчики і всі, хто забезпечує польоти, знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів по всій території держави, тому власне ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію. Загалом вартові неба знищили від вечора до ранку 57 ворожих цілей. Росіяни не дали перепочинку нашим захисникам у День повітряних сил. Після нелегкої ночі українці дякують оборонцям неба та вітають зі святом. Обов'язково всім удачі, віримо в них, знаємо, що точно вони переможуть. Просто головне, щоб люди далі допомагали і не забували, звичайно, про війну. Більше отримати ПВО та зброю. І желательно в 16, якщо можна. Хочу висловити подяку дуже велику, тому що без них ми не могли б ходити зараз по кафешках, жити звичайне життя. Щодо росіян, які намагались цієї ночі знову атакувати Україну, але дякую. Козли!
Марія Марчук, 5-й канал.